Люди протестують, влада обіцяє антикризовий план, а президент – справедливі ціни на газ. Які ж тарифи справедливі, що робити людям, які не потягнуть чергове здорожчання? Будемо розбиратися з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Ви дивитесь «Голос народу». Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Пане Олеже, у нас з вами дистанція дозволяє навіть привітатися так, як ви це робите. Чому рішення про зниження тарифу на газ з'явилося лише після масових протестів по всій Україні? На що розраховувала влада перед цим, погоджуючи чергове підвищення? Знаєте, от я читаю всі ці скупі рядочки сценарного плану. Знаєте, як кажуть, верніть, а не треба було брати, да? А понизьте, не треба було підвищувати. Слухайте, я не знаю, кому як. Можливо, прихильники, виборці пана Зеленського не будуть здаватися до кінця, вони не будуть зізнаватися в якихось певних розчаруваннях. Але з того моменту, як пан Зеленський був обраний президентом, він і мій президент, він і ваш президент, правильно? Він президент цієї країни. І коли ми бачимо людину, яка обіцяє, що є можливість знизити тарифи двічі, після цього ми бачимо тотальне зростання, і тепер ми знову чуємо, що за планом президента все це буде зменшуватися, все це буде знижуватись. І, ну вибачте, по-перше, це не дія президента. Правда? Угу. Ну, цим займається Кабінет міністрів. І невже люди мали аж до холодів триматись на вулиці для того, щоб вирішили сказати, ну ладно, Бог з вами. Давайте щось будемо робити. Так що будуть робити і на що ми можемо сподіватися? Я думаю, що вони просто не очікували на таку реакцію людей, коли люди почали виходити, мітингувати. Вони думали, що вони завжди будуть лежати в теплій ванні і можуть і далі дурити людей низькопробними відосиками, де в яких і коронавірус подолано, і бідність подолано, і мир відновлено на Донбасі і так далі. Реальне життя зовсім інше, аніж це здається в урядових офісах, депутатських чи у президентському. Реальне життя – люди, які розказують, що їм немає чим заплатити за комуналку. А коли вони заплатили за комуналку, в них вже не залишається ні на хліб, ні на воду, ні на ліки, ні на що. Що буде робити влада? Нічого. Імітуватиме сьогодні зниження тарифів. Бо насправді це не зниження. Ми ж до цього платили 7,22 за кубок. Так. Зараз вони розказують, що ми будемо платити по 7 гривень. Але ж це не враховують вартість доставки, яка зросла. Причини зростання тарифів дуже прості. Це відсутність будь-якої палець об палець. Влада не вдарила для того, щоб зробити щось із цими тарифами. Монополія облгазів, величезна енергозатратність житлово-комунального господарства і житлового фонду, катастрофічне падіння видобутку власного газу, вугілля, купівля російської електрики. От причини, чому зростають тарифи. Тому треба не імітацією займатися. Більше того, зверніть увагу, розказую, що це тільки на цей опалювальний сезон. Вони знизяться тільки на час коронавірусу. На час локдауну, так. А що з наступним опалювальним сезоном? Знову платить космічні платіжки? Пане Олеже, знаєте, мені це нагадує, один театр обласний дуже гордився тим, що вони отримали академічну надбавку. А надбавку в 25% за академічність. Потім їм прийшли і сказали, хлопці, ви молодці, ми розуміємо, що життя важке, значить, ми вам піднімемо зарплатню ще на 20%. Всі, ура, театр аплодує, а за академічність знімемо. Я кажу, ви вибачте, це як, на 20 додаємо, а на 25 понижуємо? То де ж тут математика плюс до нас? У нас є телефонний дзвінок. Лідія Андріївна нам телефонує, пенсіонерка із Ліпців, Харківської області. Лідія Андріївна, добрий вечір. Я пенсіонерка, вдова учасника бойових дій, одинокая. Пенсія 2500. Такі тарифи, як зараз ми отримуємо платіжки, дуже плачевні. Ми б хотіли, пусть президент нам відповість, чому такі тарифи. Ведь він нам клявся, що будуть тарифи низькі, і ми його вибрали. Він же на колені ставав і нам клявся. А тепер ми стоїмо на коленях і просимо його, пусть не катається на лижах, а пусть смотрить на народ, що народ бедствує. Он катался на лыжах, он отдыхал, а мы плакали на Новый год, что нам нечем было стол накрыть из-за того, что наши платежки такие высокие. Мы требуем, не просим, а требуем у него понизить тарифы или убрать такое правительство с нашей Украины.
Ми будемо стояти на площадях, везде-сюди, своїми внуками, правнуками, і доказувати йому, що ми теж люди, у нас желудки теж такі, як і у нього. Ми теж хочемо кушати, і наші діти хочуть їсти. Лідія Андріївна. А геноцид народу вже устраїває. Лідія Андріївна, ну я так розумію, да. Я розумію, що ви голосували за Володимира Олександровича, правильно? Так, да, я дуже зробила велику ошибку, що я голосувала за нього. Ні, я розумію, що дуже багато зараз кажуть, що вони помилилися, але скажіть, а що вас так зачарувало тоді? Ну от, кажуть, будемо саджати, потім кажуть, зараз почекайте, кажуть, будемо саджати, але це не справа президента. Сказали, будемо керувати тарифами, тепер кажуть, це не справа президента, правильно? Ми голосували не тільки за нього, ми голосували проти Порошенка. Якщо б був другий чоловік замість Порошенка, ми б за нього не проголосували. Він хороший комік, він повинен чудити і радувати нас, але не президентом бути. Це клоуни зараз у нас. У нашому правительстві, а не президенті. Дякую, Лідія Андріївна. Я дуже не хочу, щоб клоунів ображали. Клоун – це свята професія, знаєте? Дивіться, коли Лідія Андріївна розказує, що якщо був другий чоловік, а не Порошенко, Ляшко був кандидат в президенти, у вас був вибір. Тому, шановна пані Лідія... Та не тільки Ляшко, да, там великий список. Я говорю зараз, я був кандидатом в президенти. Тому, коли ви кажете, що у нас не було вибору, ви помиляєтесь. У вас був вибір. Просто ви зробили саме той вибір, а сьогодні ви розказуєте, клоуни при владі. Так ви їх привели до влади. І для того, щоб виправляти цю ситуацію, коли ви кажете, ми требуємо, треба думати, коли голосуєте. Чим закінчується голосування? За 300 гривень. Коли голосують за клоунів, потім удивляються, клоуни при владі. Хто їх привів? Лідія Андріївна, дорога моя. От куди ці клоуни взялись? Вони з космоса прилетіли. Чи завдяки вашій галузі в бюлетені? Вони сьогодні сидять в урядових, депутатських кабінетах і граблять трудовий народ і пенсіонерів, які за них голосували. Тому не треба на когось кивати, на себе в дзеркало треба дивитися. І себе в першу чергу питати. Ось в цьому році 30 років незалежності. І ми весь час розказуємо, яка погана влада, яка погана влада. У мене одне питання. Коли за 30 років ця влада прилетіла з космоса? Ні разу. Вся ця влада за 30 років приходила завдяки тому, що голосували, бо велись на брехню. Пане тому треба не на брехню вестися, а думати головою, думати серцем і робити правильний вибір. А не потім шкодувати і казати, ой, я ошиблася. Пане Олеже, зараз на нас образяться, скажуть, що за ми що? Перекладаємо відповідальність на наших людей. А чого? Але насправді, всі відповідальні. Все так. Усі відповідальні. От Володимир пише, голодання дозволяє не тільки збросити вес, але й оплатити комунальні услуги. Так, да, тільки чому всі, хто при владі, не голодають. Більше того, все це голодування може закінчитися смертю. Ірина пише, одні від голоду бувають злобні, другі від цитості злотворять. Лілія пише, чому не індексують пенсії інвалідам, їм кушати не треба. І от Денис, от мене це найбільше вразило. Я вчитель, працюю на півставки. 3,5 тисячі гривень, субсидія 500 гривень, платіжки зараз майже 4 тисячі гривень. Як вижити? І от я дивлюся, я часто зустрічаюся, знаєте, от з таким, що навіть на Фейсбуці, та, де ми з вами там друзі, от хтось викладає свої такі папірчики, де розписує, скільки йому приходить, і як на це можна вижити. Обов'язково знаходяться хейтери, які пишуть, все ви врете, такого не буває, там у вас, напевно, така субсидія, все. От ви ж з людьми зустрічаєтеся, я знаю, що до вас бабушки завжди йдуть косяком, і ви чуєте це все. Правда? Не тільки бабушки, а й дідусі, і молоді, де всі йдуть. І я повністю підтримую, що насправді ті платіжки, які є, це космічні, не тільки в бабушок, у будь-якої сім'ї. Багато сьогодні сімей втратили роботу. Через корону у них значно менші доходи. І вони теж потребують цієї підтримки. І коли нам розказують, прем'єр каже, що от всіх забезпечать субсидіями, це ж неправда. Обсяг субсидій в бюджеті цього року на півмільярда менше, ніж минулому році. А платіжки вищі. Як же вони збираються забезпечити людей, які потребують субсидій? Як вони збираються їх забезпечити субсидіями, коли в бюджеті не передбачено коштів? А чому знизили обсяг субсидій? Тому що приймають такі порядки, щоб придумувати причини, щоб людині не дати субсидії. І все. А про те, що говорять іноді, що хочуть зробити банкрутом,
газотранспортну систему для того, щоб певні люди могли її просто забрати за безцінь. Не це тільки може бути? Газотранспортну систему, взагалі енергетичну систему країни, газотранспорту, банкрутом роблять всю країну. Тобто люди не зможуть платити, ведуть люди так уже не мають можливості платити. Якщо ви подивитесь дані статистичні, зростання заборгованості по комуналці, водночас зростання заборгованості по заробітній платі, такого останні 10 років не було, щоб борги по зарплаті росли в геометричній прогресії. Дивіться, що нам кажуть. Так, що Міністерство енергетики пропонує встановити граничну ціну газу в розмірі 6,99, як ви казали, 7 гривень, так? І обмежити ціни на транспортування газу це окремо. Гривня 79. І при цьому починають говорити експерти, що це може призвести навпаки потім до здорожчання всього. І тут вам прилітає така пташечка від МВФ. От я коли чую це від міністра фінансів, у МВФ занепокоєні можливим зниженням ціни на газ. Це пряма мова міністра фінансів Сергія Марченка. Уряд провів зустріч з кредитором. Прем'єр-міністр заявив про необхідність пошуку компромісу щодо тарифів на блакитне паливо. Яка ймовірність, що влада відмовиться знизити ціну на газ під тиском МВФ? А в мене взагалі питання, а яка ймовірність того, що хтось коли-небудь спробує щось протиставити МВФу? І скажіть, чи правда це, що МВФ настільки має можливість керувати нами? Тому що дуже багато хто говорить, що ніколи вони не чули від МВФ, щоб нас пхали носом і казали, ні-ні, отут ви маєте підняти, отут ви маєте зробити. Що ми і самі раді старатись. Протиставити МВФу і будь-яким іншим кредиторам можна тільки одне – енергетичну стратегію, яка дасть можливість Україні видобувати свої енергоносії, це понизить ціни, конкуренцію на ринку, ринкове ціноутворення, а не ручне регулювання. Тому що ручне корупційне регулювання в сфері енергетики приводить до зростання тарифів, коли десяток сімей збагачується за рахунок мільйонів українців. Протиставлення МВФу і для того, щоб перестати слухати кредиторів, щоб не брати в них грошей, може бути тільки одне – нова, радикально інша економічна політика, спрямована на відновлення внутрішнього ринку, внутрішнього споживацького попиту, внутрішнього виробництва і на працевлаштування людей. Щоб людина, яка все життя пропрацює, щоб вона не отримала копійчаної пенсії. Щоб людина, яка зараз працює, не отримала копійчаної зарплати. Тому що коли людина отримує копійчані зарплати, вона ні за що не може заплатити. І потім кажуть субсидії, але при цьому придумують різні причини, щоб не дати субсидії. Кажуть про якісь державні допомоги, яких люди дождатися не можуть. Я зараз перед ефіром говорив із лікарем, із Рівно Оксаною Васильовною Лозовою. Вона, на жаль, перехворіла на коронавірус. І по сьогоднішній день лікарняний не закрили. Люди з грудня місяця не отримують ні лікарняні, ні допомогу по безробіттю. Страшне. Лише за минулу добу в Україні захворіло більше 300 лікарів. Лише за одну добу. І ці лікарі хворіють через те, що немає державної підтримки, немає засобів захисту, вони вимушені купувати за свої гроші все, що можуть. І найголовніше – це мінімальні копійчані зарплати, які вимушують їх емігрувати за кордон. Лікарів не говорив, всі кажуть, якби в мене була можливість, я виїду за кордон. Я не можу вчитися 10 років, щоб отримати 5 тисяч гривень зарплату. Коли в Польщі платять 10 разів більше. Я вам вірю, але я, чесно, я бачив платіжку від лікарні за лікування ковіду, і туди було внесено все. Рукавички лікарів, маски лікарів, халати лікарів, і все. Воно покладено не тільки на плечі лікарів, а іноді воно перекладено повністю на плечі пацієнтів. Звичайно. За мізерні копійчані зарплати лікарів платять пацієнти. Коли треба за все платити. Я вчора займався, мені позвонив знайомий із Чернігівської області, із Сосниці. Їхній якийсь родич із короною лежить у Менській лікарні, в дуже важкому стані. Ліків немає. І вони мені позвонили, попросили. Я дозвонився до міністра охорони здоров'я Степанова, попросив знайти ліки. Я дав доручення Дмитру Блаушу, нашому керівнику обласної організації Радикальної партії в Чернігові. Він підняв там лікарів. От ми зараз в цьому ручному режимі рятуємо цю людину. Скільки таких людей по Україні, які вимушені? От є такий апарат, препарат, вчора я дізнався, американський, ремадрівін, чи як він це називається. Да? Значить, одна ампула – 200 доларів. Оцій людині треба 7 ампул.
7 на 200 – 1400. Де людині з села взяти 1400 доларів? Крім того, я де людині взяти 1500-2000 гривень для тестування? Поряд з хворими зараз ще й з'являються шарлатани, які пропонують всякі суперлікарів. Увесь світ іде шляхом масового тестування і масової вакцинації. Одна Україна йде шляхом дебілізації, коли люди повинні платити за вакцини. Коли вводять локдаун, де метро працює, а спортзали позакривали. Угу. Можна купувати горілку, книжку купувати не можна. Коли ми живемо в країні, де виявляється горілка – це товар першої необхідності, а книжка – це розповсюджувач коронавірусу. Це дебілізація нації. Ну, пане Олеже, знаєте, я не хочу грішити тільки на нашу країну, тому що, наприклад, в Бельгії книжку купити можна, а настольну гру – ні. Угу. Без настольної гри можна прожити, без водки можна прожити. Не можна прожити без ліків. Давайте ми все-таки не можна прожити без лікарів. З газом закінчимо. От поясніть мені, будь ласка, у нас же все абсолютно нормально з законодавчою базою, так? За Конституцією надра належать народу. Значить, ми маємо заплатити за що? За те, щоб той газ звідти викачали. І привезли нам під хату, правильно? А нам під хату ми собі самі прокладали труби. Ну, наприклад, я 100% коли будувався, я знаю, як я це робив, скільки я за це заплатив. Значить, я заплатив за все повністю. Все, що було зроблено за мої гроші. Зараз я плачу ще й за доставку газу. Це по-перше. До речі, пишуть, в частному домі відключили газ, якби за долг, якого не було, а сума 1700 гривень. Да? У нас хвалилися всю осінь, що влітку, ми такі молодці, закачали найбільшу кількість газу у сховища. А що змінилося? Чому він мав так злетіти в ціні? Тому що хтось вирішив на цьому заробити або як. Так. Такої кількості газових прокладок, такої кількості газових організацій, я в житті не пам'ятаю. Mm-hmm. Кажуть, що у радянському совміні Київ, в українському, газом займалося 53 чи 54 людини. Скільки тисяч людей зараз займаються, які зарплатні вони собі поробили, на яких машинах вони їздять. Хіба це все не впливає на ціну газу, який доходить до людей? Звісно, ми за все це платимо, коли зарплата голови «Нафтогазу» кілька мільйонів у місяць, коли вони виписують собі мільйонів доларах премій. Вони ж не з неба беруть ці гроші, вони витягують їх з наших кишень. Із кишені кожної людини. А коли в платіжках нам виставляють, зверніть увагу, кожен, я звертаюся до людей, от платіжки візьміть, подивіться. Там є такий розділ у платіжці. За оплата за попередні періоди. Що це за попередні періоди? Ми завжди платили за газ, у нас ніяких боргів не було. Тут раптом з'явилася якийсь розділ оплата за попередні періоди. Я вам розкажу, що це за... Це загалом десь 3 мільярди гривень боргів, облгазів, які вони вирішили перекласти на наші плечі. Тобто з них «Нафтогаз», «Укртрансгаз» вимагають гроші, вони переклали їх на нас. І тепер ми повинні оплачувати борги облгазів, газів, які розікрали газ, які з хімією займалися, корупцією займалися, взятки роздавали, в офшори гроші ховали. Тепер ми всі, кожен, повинні оплата за попередні періоди платити за їхню корупцію. Я з вами не згоден, коли ви кажете про те, що в нас все нормально із законодавством. Якби в нас все було нормально із законодавством, у нас би не було такого безпреділу і вакханалії, у нас би не було монополії, у нас би не було такої безконтрольності. Є антимонопольний комітет, який нічого не робить. Є НКРЕКП, яка незаконно створена і привела її рішення до цієї ситуації. Найголовніше... Пане Олеже, так біда не в законі, а в тому, що він не виконується. От і все. Не тільки не в тому, що він не виконується, а в тому, що немає законодавця, яке б жорстко регулювало ці питання і не давало можливості наживатися. Значить, не допрацьовує абсолютно... Верховна Рада? І Верховна Рада, вони всі не допрацьовують, гнати їх в шию надо. Оця ситуація з платіжками показала, що це абсолютно некомпетентні люди, які не передбачали наперед взагалі нічого. 3 місяці тому вони нам розказували, що найменші платіжки за всю історію. Сьогодні вони раптом виявилися, і платіжки невідомо чого зросли. Вони нічого цього не чекали, не сподівались. Тепер вони в авральному порядку імітують, що вони вирішують цю проблему. А насправді вони не вирішують проблему, а поглиблюють проблему. Зараз... Тому що вони пались об палець, не вдарили для того, щоб зробити, щоб ці платіжки реально були менші. Ми зараз з вами поговоримо про те, чи будуть для них якісь наслідки, але в нас є телефонний дзвінок. Телефонує нам те, шановна пані, яка на пенсії перебуває. Це пані Надія із Новоолександрівки. Пані Надія, добрий вечір. Добрий вечір.
Я хочу спросить господина Олега, конечно, он не решает эти проблемы, но все равно. Почему только снизили цену на газ? Немножко. А электродома, которые по всем городам построены, отопление газом, да, а электропечки стоят. Это так, как свиньям наварить на 10 дней, а потом разогревать, чтобы сэкономить немножко. Вот что делать людям? Мне отдали внучку, которая сейчас на локдауне сидит. Потому что если она будет сидеть там дома, ну нельзя и печку включить, это надо разогреть, это надо то, что ей мама приготовила, нагреть. А если прохладно в квартире, плохо топят, то еще включить і кондиціонер. Слухайте, ми такі речі слухаємо, як про блокадний Ленінград. Розумієте, чим розігріти квартиру? В 21 столітті в центрі Європи люди віддають дитину бабусі, тому що в себе вдома вони не можуть її обігріти. Я правильно вас розумію? Да. Так. Дивіться, я з вами повністю згоден, що те рішення, що стосується будинків, які опалюються на електриці, треба субсидії, щоб ви отримали субсидію. Щоб ви не платили космічні гроші, тому що... Вони у нас... Ні, у нас отоплення газове. Ні, печки стоять для їди. Ну не сэкономишь все равно. Ну невозможно ж наварить на целую неделю или две. И правильно. Просто разогревать, и как свиньи есть это все, чтобы сэкономить хоть немножко. Ні-ні, свиньи там біля корита на Печерських пагорбах, які їдять ваші гроші і гроші вашої дитини. А для того, щоб ви могли годувати свою дитину кожен день теплою, свіжою, онучку, теплою, свіжою їжею, ви повинні користуватися цими благами цивілізації, газом, і електриком, і теплою, і водою, і так далі. І ми, наша команда, наполягає на тому, що треба змінити закон і максимум 15% доходу плати за всі комунальні послуги. Все, що вище, за рахунок субсидії, що покривав бюджет. Все. Тому що вони ми на вас, як на Бога, надіємося. Спасибо вам, а я на вас надіюся. Я зроблю все, щоб більше 15% свого доходу ви не платили за комуналку. Ну, ми зараз подивимося, чи у нас зміниться щось у владі. Я тільки зачитаю те, що пишуть нам люди, тому що все-таки програма у нас «Голос народу», і це дуже важливо. Пані Марина пише, пенсію підняли. Пам'ятаєте, слідіть за руками, так? От дивіться, пенсію підняли до прожиткового мінімуму на 74 гривні. Після індексації ці 74 гривні зняли. Що ж це за підвищення таке? Оце особливо тут мені серце розриває, мені завжди за колег страшно такі речі читати. Пише нам пан Ігор Сачко. Я знаю цю людину, це Тернопільський театр. Ми мали останні 5 років 25%, хотіли дати 5. А ми підняли голови, а нам по ЄТС ми ж повишаємо, а ми їм академічні де, а вони даємо 5%. От артисти, одним словом, дали нам 15%, Остап Бендер, читає так, Остап Бендер віддихає, жити тяжко. Народному артисту вистачає зарплатні на 7 днів, якщо він платить за квартиру. Печалька, останнє слово і три крапки. І пані Світлана каже, в деклараціях чиновників потрібно ввести звіт про проплати за комунальні послуги. Пані Світлано, знаєте, блаженні праведники, хотілося б вірити в те, що таке може статися, але от в Офісі Президента розпочали консультації про звільнення прем'єр-міністра. Вам щось відомо з цього приводу? Дивіться, це на телеграм-каналі Insight з посиланням на джерело в Офісі Президента. І от за його даними, Зеленський вже дав доручення Єрмаку і Тимошенку підготувати список можливих кандидатів на заміну Денису Шмигалю, який спровокував зростання. Так? Ну, по-перше, чи піде пан Шмигаль у відставку, а по-друге, ви розумієте, що якщо зараз прийде знову ноунейм, прийде людина, яку не знають, я думаю, що Україна може повстати. Відставка прем'єр-міністра нічого не вирішить, по суті. Чому? Перед Шмигалем був Гончарук. За що відповів Гончарук? Його призначили, він півроку порулив, розвалив економіку, сотні тисяч людей залишились без роботи, його зняли, поставили Шмигаля. Тепер хочуть каналізувати Шмигаля, далі поставити якогось Іванова Петрова Сидорова, а прикриваючись ними, продовжують свої справи. Разом з відставкою прем'єра, у відставку і на дострокові парламентські вибори повинна йти Верховна Рада. Вони формували ці
уряди. Вони несуть повну відповідальність за ці уряди і за їхню політику. Вони підтримали бюджет уряду, вони підтримали законопроекти уряду. Тому у мене логічне питання, чому Шмигаля у відставку, а Верховну Раду не відправляють на дострокові вибори? Це спосіб уникнути відповідальності. Спочатку президент розказує, що він за все в країні відповідає, хоча перелік його повноважень чітко прописаний у 106 статті Конституції, і він не має права виходити за межі цих повноважень, які чітко вказані. І держава у нас парламентсько-президентська, да. Так? Але президент у нас за все відповідає, а потім, коли виявило, що треба на когось писати високі тарифи, то звільняють Шмигаля. А чого Шмигаля, а не Коболєва? А чого не Коболєва, а не дострокові вибори Верховної Ради? Тобто це намагання прикласти відповідальність. Головне питання, а українцям краще буде? Яка різниця українцям, яке прізвище прем'єр-міністра? Українцям важливо, які ціни в магазинах, які ціни в аптеках, які ціни, сума в їхній платіжці, і який план дій, що ця влада збирається робити. Якщо вони кожні півроку будуть міняти прем'єр-міністрів і урядів для того, щоб просто вигравати час, то від того платіжки менше не стануть. Для того, щоб були менші платіжки, треба змінити бюджет, передбачити реальний обсяг субсидій тим сім'ям, які потребують ці субсидії. Треба інвестувати у збільшення видобутку власного газу, припинити купувати російську електрику, яку почали купувати з нового року, і зупиняються наші станції, тому що йде російська і білоруська електрика. Треба інвестувати кошти в енергомодернізацію, у реконструкцію житлово-комунального господарства, в оновлення житлового фонду. От що треба робити. А вони міняють уряди, міняють ще щось, але не міняють, по суті, нічого ситуацію на енергетичному ринку, яка б дала можливість реально знизити тарифи. От зараз злякалися, що піднялися тарифи, ввели ручне регулювання на 2-3 місяці. Після цього знову відпустять це. Наступна зима дуже швидко. Пам'ятаєте, Крилова. Літо красне пропіло, глянуся не успіла, а зима спішить в глаза. Наступна зима швидко знову буде. Що наступною зимою буде? Які платіжки будуть наступною зимою? Де стратегія енергетичної незалежності країни? Де стратегія радикальної зміни економічної політики? Де стратегія збільшення видобутку власного газу, вугілля і електрики для того, щоб повністю забезпечувати себе енергоносіями, щоб не платити мільярди доларів за імпортний газ, за імпортну електрику, за імпортне вугілля, щоб ці мільярди доларів працювали на робочі місця українських енергетиків, українських шахтарів, українських газовидобувників. Коли я слухаю плани Китая на 2070 рік, тобто на 50 років вперед, коли я читаю про 20-30 років Великобританії, які вони прораховують, що у них яка ситуація буде, то, знаєте, це як з іншого світу. У мене враження, що ми знаходимося в зазеркалі, тому що ми не знаємо, що буде навіть завтра. Ми не знаємо, що буде навіть дивіться, завтра. Дивіться, ми насправді знаємо, що буде завтра. Ми знаємо, що завтра буде дуже погано, якщо нічого не міняти в цій країні. Ця країна, по-перше, розвалюється внаслідок цієї політики влади. По-друге, економіка летить до локдауну. Ми втрачаємо робочий клас, ми втрачаємо кваліфіковані кадри, ми втрачаємо науковий потенціал, медичний потенціал, викладачів і так далі. От що буде завтра. Я знаю, що буде завтра. І тому я пропоную зупинити цю політику. І ми знаємо, що треба робити. І коли ви наводите приклад Китай, Британія, подивіться бюджет Євросоюзу. Вони приймають на 7 років бюджет Євросоюзу. Вони як мінімум на 7 років вперед знають, як вони будуть витрачати кошти. А в нас уряд міняється, міняють тут же видатки, під себе малюють бюджет, щоб розікрасти гроші. У Прилуках школу не могли добудувати, тому що помінялася влада, я вибив гроші, прийшли зелені, зняли 10 мільйонів із Прилуцької школи. На 2 роки затормозили введення школи в експлуатацію. На Буковині ми починали будувати школу, тільки в минулому році накрили, хоча мали б уже ввести її в експлуатацію. Чому в ручному управлінні керують бюджетними коштами? Тому що це можливість займатися корупцією, можливість отримувати откати і можливість вирішувати свої питання. Тому, щоб знати, що буде завтра, повинна бути стратегія, повинен бути чіткий план, повинно бути розуміння того, що треба робити, як робити, і головне усвідомлення, що ми повинні робити для себе, для України, для відновлення економіки, для робочих місць українців, а не ждати, коли нам із-за кордону розкажуть, що ми маємо робити. Деревину віддай, землю продай, людей віддай, зарплати піднімати не можна, тарифи піднімати треба, а чим їх платити, ніхто не розказує. Знаєте, я не раз думаю про те, що чому от Великобританія
так швидко пішла від Євросоюзу, так? Mm. Коли я дивлюся на ці постидні кадри, як забирають у дальнобійників бутерброди, розумієте? І коли я бачу абсолютно подвійні стандарти у всьому. Вони хочуть все випускати своє, а ми теж маємо випускати і споживати, але їхнє. Mm. Вони хочуть, щоб ми рубали деревину, і щоб ми віддавали їм нашу деревину. Свою деревину вони чіпати не хочуть. Незважаючи на те, що Норвегія, наприклад, має стільки нафти, ви знаєте, що в цьому році купили більше електромобілів, ніж автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Вони на це можуть закрити очі. Вони готові йти, щоб зберігати екологію. Чим будемо дихати ми? Що будемо робити ми, що зараз всипають, ще хочу всіх попередити. Є така річка, називається Щепка, вона впадає в Прип'ять. Там біля неї понаривали такого і понасипали такого, що якщо воно піде в стічні води, потрапить у воду, воно через день буде на оболоні, через два дні буде де-небудь в районі Кременчука, а потім буде в Чорному морі. І мало не здасться нікому. Але ми про це не говоримо, тому що хтось на цьому заробляє гроші. Розумієте? От нам люди пишуть, що треба міняти всю владу, окрім уряду, ще й Верховну Раду і президента, пише Тетяна, так? В'ячеслав пише, у течі украли 70 гривень пенсії, їй 91 рік, оце піклування про пенсіонерів. І цікаво, чому МВФ не занепокоєний низькими доходами українців і незрозумілими прибутками деяких осіб. Це і мені цікаво. Чому от їх цікавить, що наші тарифи, їм не подобаються, бо вони, як вони вважають, не є європейськими. Так чому їх не турбує те, що наші зарплатні не є європейськими? І наші пенсії не є європейськими. Крім цього, ми сидимо вдома, і от після новорічних різдвяних свят вже тиждень ми живемо в умовах посиленого карантину. Так? Ресторани, театри, кажуть, вірус дуже аристократичний, він б'є тільки в ці точки, там не можна. Ресторан, театр, торгівельні центри закриті, так? А в супермаркетах не можна купити шкарпетки і батарейки. Насправді можна, панове. Можу вам розказати, як це робиться. Підходите, берете те, що потрібно. Ідете на касу самообслуговування, пробиваєте і забираєте те, що вам треба. Не дякуйте. Перевірено, я так вже робив. А що робити? Вибачте, от правда, якщо горілку ти можеш купувати, а книжку ти не можеш купувати, або зошит дитині, то це ганьба, чесно. При цьому на ковзанках тисячі людей б'ються один об одного. Слава Богу. Весною вони верещали, що не можна ходити по вулиці. Тепер вони закликають ходити по вулиці і дихати повітрям. От скажіть мені, будь ласка, які кроки, на вашу думку, були би насправді дієвими? І що ми робимо зараз? Тому що ми не розуміємо. Нам кажуть, це можуть ще продовжити. Панове, ну давайте тоді знову, я ще раз закликаю, давайте всіх представників не шоу-бізнеса, а от таких артистів, які працюють в філармоніях, в театрах, а давайте їх постріляємо, всіх чортові матері. Ну, тому що їм жити нема за що. Їм обіцяли все це компенсувати, а ніхто нікому не компенсував. Вибачте, це неправда. Обдурили під час першого локдауну, і я знаю, що обдурять під час другого. Що нам робити, скажіть, будь ласка? Які найефективніші засоби, на мою думку? В першу чергу, це масове тестування, причому безплатно. Треба зробити, щоб безплатно тестувати. Один раз перевірити всіх? Так, треба, і треба не один раз, треба двічі, тричі, скільки треба. І не жаліти на це грошей, тому що життя і здоров'я людини важливіше будь-яких тестувань. Якщо в результаті масового тестування можна зупинити, можна локалізувати очаги, можна надати допомогу, це треба робити. Перше – це тестування, друге – вакцинування. Увесь світ уже вакцинується, а в Україні вакцини досі немає. Молдова вакцинується, Албанія вакцинується, я вже не говорю про розвинуті країни. А нам все розказували, що вони щось роблять, і до сих пір невідомо, коли буде вакцина. І зате собі контрабандно завозять вакцину, подонки. Це взагалі нижче аморально, за межею моралі будь-якої. Коли вони контрабандно завозять собі вакцину, і як ворюги з-під тишка коляться, для того, щоб врятувати своє погане життя у той час, коли люди, якими вони керують, вони помирають, тому що вони ні тести не можуть зробити, ні вакцини. Це взагалі не вкладається взагалі ніякі пане рамки. Олеже, і нам розказують, що вони щось там розслідують. Хто розслідує? Ті, хто вакцинувався, ті й розслідують. А ви б вакцинували зараз, скажіть мені? Контрабандою вакциною, з-під тишка? Ні. Ні, безумовно. Я не як до політика, як до людини до вас звертаюся. Да. От дивлячись на те, що, скажімо, позавчора було сповіщення, що
43 людини мали великі алергійні реакції в Польщі. Із них 4 в важкому стані. Що двоє людей після вакцинації померли в Норвегії. Що у Фінляндії розбираються зі своїми випадками. З Америки почали приходити такі сповіщення, що, скажімо, вакцина дуже погано впливає на жінок, у яких є філери в обличчях. Тобто, які переформатовували собі обличчя, прибирали зморшки і так далі. Що вони починають утікати. І от я, коли на це все дивлюся, чесно, я зараз під страхом Гаагського трибуналу не пішов би вакцинуватися. Ну, не хочу я. Вибачте, я не хочу бути піддослідним кроликом на даний момент. Може, то й добре, що вони вакцинуються, а може їм от того гірше буде. Не знаю. Ти тим, хто контрабандою собі завозить, думає, що він найрозумніший, а потім виявиться, що не найрозумніший. Є три варіанти. Сидіти вдома. І нічого не робити, і в чотирьох стінах, і нікуди не виходити, щоб не заразитися. Другий варіант – вакцинуватися. Якщо весь світ це робить, і це єдина можливість сьогодні врятувати життя людей, це треба робити. І третій варіант – померти, хворіти і померти. От і все. Тому я пропоную той варіант, який збереже життя і здоров'я. Якщо весь світ вакцинується, да, можливі якісь там випадки. Ну, всяке можливо. Даже до найкращого лікаря піде, і він може зробити помилку. Людина, яка все життя була на найкращому рахунку, потім читаєш повідомлення, що після операції хтось помер, чи не надали допомогу і так далі. Все можливо. Але я вважаю, я особисто буду вакцинуватися. І я вважаю, що це сьогодні єдина можливість зупинити цю заразу. Тоді ми зробимо так. Я почекаю, коли вакцинуєтесь ви, а через рік вам зателефоную. Але при цьому я не буду, дай Бог, що ви через 50 років могли зателефонувати мені, і я вам відповів. Так і буде. І головне, що ви могли зателефонувати через 50 років. Я ждатиму вашого дзвінка через 50 років. А я зараз говорю про контрабанду вакцину, якою вакцинуються небожителі. Я розумію. Аморальні типи, це безсовісні люди. Ну, хочеться вивести одного разу на чисту воду, показати, хто це і як. Секунду, так само тому я і вимагаю. Там вони розказують про доручення, які давали. Це не голку в стозі сіна шукати. Є СБУ, є прикордонна служба, є розвідка. Це питання 3 днів встановити. Є відома клініка, де вакцинували, прізвища людей, яким вакцинували. 3 дня розслідування. І повідомити, хто вакцинувався, хто це завозив, хто це організовував. У нас, до речі, немає навіть кримінальної відповідальності за контрабанду цих вакцин. Добре, ми почули. І тому, якби правоохоронні органи були на своєму місці, розслідування вже було проведено. Ну, слухайте, якби правоохоронні були на своєму місці, пане Олеже, дуже немає, багато треба. Я думаю, результатів розслідування досі немає. З однієї причини. Тому що вакцинувалися всі шишки, і вони просто бояться про це повідомляти. Тому що там всі свої. Знаєте, це називається «не хочуть вийти на самих себе». Да, там всі пане свої. Олеже, а скажіть, будь ласка, я зараз скажу святе слово, в мене зразу нім має навіть над головою засвітити – Буковель. От враження, що в імперії Буковель, там взагалі коронавірус як такий неможливий. Так? Всі катаються, всі братаються, обнімаються, фотографуються з першою особою держави. В ресторанах усе хорошо. Платіжки від Буковеля вже, я знаю, Фейсбук має платити додатково за рекламу, розумієте? Коли компанія там 5-6 людей може повечеряти на 28-30 тисяч, так, не глядя, а якщо туди ще бралося спиртне, то і всі 70? Я не знаю, ну чесно. Ви вмієте варити курячий бульйон? Да, колись варив. Всі вміють варити курячий бульйон, правда? Да. Тобто кусок курки кидається у воду, цибулина, морквина, і навіть якщо ти абсолютний неук у кулінарній ці, в тебе все одно вийде бульйон. Кращий, гірший. І він точно не коштує 5 гривень. Да, головне не пересоли. Ну, слухай. І 300 гривень миска бульйону точно не коштує. Я можу зробити дешевше. Я бачив Я можу за 150 зробити. 100 грам курячого шашличка 280 гривень. Люди добрі, це цю курку мали годувати чорною ікрою. Щоб вона стільки коштувала, так? От чому так для одних
таке, а для других інше. У вас є курку, розуміння? Я просто людина із села, і я вам хочу сказати, що якщо ви курку будете годувати чорною ікрою, вона здохне. Тому курку треба годувати. Ні, ну пару днів промучається, але покайфує. Курку треба годувати зерном хорошим. Дивіться, це подвійні стандарти. Ну. Коли для одних людей, для малого середнього бізнесу, для тих невеличких магазинчиків все закрито, а для курортів своїх бізнес-партнерів, ну, щоб бізнес-партнери заробляли, все відкрито. В центрі Києва нема стільки машин. А російська там електрика сюди в Україну чому йде, знищуючи робочі місця в Україні? Тому що на цьому заробляють мародери, наближені до влади. А Вітренко, який сьогодні заявляє, що треба купувати російський газ, який начебто дешевший, і це приведе до зниження тарифів. Дешевий газ, дешева рибка, вонюча юшка. Отак само дешевий російський газ. Я пам'ятаю, коли спочатку російський газ був по $80, а потім став по 350. Так от купівля російського газу, російської електрики – це фактично удавка енергетична нашої країни, яка переслідує мету, по-перше, знищити внутрішнє виробництво, а потім, коли не буде свого видобутку ні газу, ні електрики, потім космічні гроші платити за російський. Тому те, що вони нам пропонують, це не вирішення проблем. Хай вони перестануть дурити людей. Хай вони буковельці, як цей, як пам'ятаєте, був оцей велюр, колі котлети. Коли вся країна була закрита на карантин, а цей гадюшник велюр, де чай по 500 гривень за чашку чаю працював. Ви назвали Колі Котлету, я скажу, що це народний депутат Микола Тищенко. От, щоб... Ну, у нього в Києві поганяло Коля Котлета. Я не знаю, який він депутат, я не бачу його результатів депутатства. Але то, що в Колі Котлети велюр, гадюшник цей був відкритий, і вони там все начальство там по 500 гривень за чашку чаю платило. Потім ви питаєте, чому в людей такі платіжки. Їм що, проблема платіжок? Вони за чашку чаю по 500 гривень платять. Що їм ті платіжки? Не любите ви київські ресторани певних людей? Я не люблю тих, хто бреше і дурить людей. Ну тоді давайте глянемо ще один дуже яскравий, я би сказав, ну, неймовірно мальовничий момент. В Україні планують запровадити соціальний рейтинг громадян. Знаєте, ну, пояснюю. Значить, «Слуги народу» розробляють зміни до Цивільного кодексу. За корисну діяльність людям планують нарахувати бали. Наприклад, за донорство, волонтерство, своєчасну виплату кредитів. А за шкідливу діяльність бали навпаки будуть віднімати. Як наслідок, людині з низьким рейтингом стане складніше влаштуватися на роботу, взяти кредит або виїхати за кордон. Слухайте. Так роблять в Китаї. Це в Китаї так роблять. Це автор цієї ідеї, перший віце-спікер Руслан Свинарчук. Вони, це дискредитація. Якщо ця дурня буде прийнята, Конституційний суд це скасує. Тому що Конституція забороняє дискредитацію по майновому стану, по релігійній ознаці, по багатьох інших ознаках. Тобто, бачите, замість того, щоб просто людям дати роботу, щоб вони заробляли, вони починають придумувати цю дурню. Ні, ну я так просто собі думаю, а писати вірші – це корисно? Не знаю, треба почитати їхній кодекс. А писати пісні – це корисно? Да. От я вчора написав пісню для Оксани Білозір на її прохання. Вже не першу, всі пам'ятають «Чорну квітку» про вдовиць. Це до чого буде віднесено? До волонтерства, до поетичної діяльності, до музичної чи до шкідливої? Люди добрі, ну так ми до якихось знаків пришитих, знаєте, я не хочу... Ну так, до жовтих зірок чи ну, до я не хочу так проводити з жовтими зірками Давида на фуфайках, але я не хочу, щоб мене ділили на категорії. Скажіть, будь ласка, от ми з паном Ляшком народжені мамами українськими. Я Марією Петрівною, ви? Любов Павлівною. Любовою Павлівною. Скажіть, а хто з нас кращий? А яка між нами різниця? Тому що він політик, я артист. Ну, я не хотів би вважати, що артисти краще за політиків, і не хотів би вважати, що політики краще за артистів. Ну, Бог все бачить, він розбереться. Але я не хотів би, щоб це робили на землі і в межах Цивільного кодексу. Тому що ми вже маємо магазини, де продають горілку і де не продають книги.
От. Я думаю, що парламент, якщо там хоч трохи здорового глузду залишилось, вони цю дурню приймати не будуть. Я хочу сказати, що після виборів, які відбудуться, Петро, перше, що треба буде робити, дуже багато ревізії провести того, що прийняв цей дебільний парламент. Перше, що ми зробимо, команда Радикальної партії, коли повернемося до парламенту, ми скасуємо закон про продаж землі. Також закон про легалізацію азартних ігор, який вони прийняли. І дуже багато, наприклад, ми законодавством заборонимо імпорт з Росії газу чи електрики для того, щоб не заганяти назад в Україну в енергетичну залежність від Росії. Там є маса законопроєктів, які будуть законів, які будуть скасовані, тому що вони дурні, понаприймали ця влада, понаприймала дуже багато дурні. Пане Олеже, я ще раз звернуся до Вайбера, поки є час. Значить, Георгій пише, я ФОП, 21 год плачу налоги, зареєстрировался 8 тисяч гривень, так і не получил. Пане Георгію, я завжди за позитив, якщо він є. Хочу вам сказати, що дуже багато людей отримали. Правда. От мені починають писати, там, типа, знову таки, все ви врете. От ми отримали. Я кажу, є дуже велика кількість людей, які ці 8 тисяч гривень, не вірю, що вони їх врятували, але вони їх отримали. Це правда. Тому будемо справедливим. Виясняйте у себе на місці, чому у вас так не вийшло. Марія, пенсію збільшили на 50 гривень, транспортування газу на 82 гривні, інтернет на 50 гривень. Валентина, а селу що робити? Печі повикидали, бо газ дали, а тепер ціни космічні, роботи в селі нема, чим платити. Це правда. Сьогодні села пахнуть димом. Сьогодні при владі немає людей, які б приймалися, знали проблеми села і допомагали їх вирішувати. Це космонавти, для яких головне завдання – це продаж землі. Наша політика інша – це відновлення виробництва в селі, відновлення, відродження села. Соціальна сфера, інфраструктура, створення нових робочих місць, тваринництво, відновлення, підтримка фермерів, а не олігархів. Наприкінці минулого року Верховна Рада прийняла зміни і знизили НДС, розказували для фермерів. Для яких фермерів? Вся країна знає прізвище цього так званого фермера – Андрій Веревський, який отримав на кілька мільярдів гривень зниження НДС. За ці кілька мільярдів можна було б безплатно 5 разів протестувати усіх українців на коронавірус і кожному дати безплатну вакцину. Вони мільярди дають олігархам сільськогосподарським, щоб ті набивали кишені, купували собі нові яхти, нові літаки, нові вертольоти, а українці повинні за тест на корону 1500 гривень платити і за лікування тисячі виносити, щоб врятувати життя своїх рідних і близьких. Хочу сказати, у мене дружина здавала тест півтора місяця тому і здавала кілька днів тому, то ціна на тест в платній клініці впала на більше, ніж на 700 гривень. Видно, не так багато людей вже йде. А був момент, коли платили. Позавозили, просто багато позавозили. Ну, 1800 було раніше, техніки. Тепер 1080. Тобто на 720 гривень. Так, пане Олеже. Ну, 1080 – це теж гроші. Теж гроші, людина, звичайно. Людина, пенсіонерка, пенсіонер, який отримує 200 пенсію, як він 1080 заплатить за тестування? Звичайно, я з цим абсолютно згоден. От буквально 40 секунд є до того, як у нас почнеться бліц. Скажіть, будь ласка, кількість народних депутатів планують зменшити, можуть зменшити до 300. Підтримати відповідний законопроект Верховній Раді рекомендував комітет. Скажіть, вже в лютому можуть розглянути. Вистачить голосів, щоб зменшити кількість депутатів? Я дуже сподіваюся, що вистачить. Це програма Радикальної партії. Я з цієї програми йшов на президентські вибори і на парламентські вибори. Скорочення чисельності депутатів до 300 чоловік. Це... Але чому цим Зеленським зараз зайнявся? Я вам розкажу. Колись у Швеції, коли була економічна криза, король Густав відрізав хвоста своїй собаці. І вся країна обговорювала цю історію. От сьогодні, коли нинішня влада, яка провалила економічну політику, яка нічого не зробила для відновлення миру на Донбасі, яка провалила питання тарифоутворення, коли вони бачать, що в них рейтинги летять тартарари, вони намагаються, як король Густав, відрізати хвоста своїй собаці. Розказуєш, нова найголовніша тема – скорочення чисельності депутатів. Давайте про владу і про собак більше не будемо. Це залишилося у 20-му році, сьогодні, тема собак. Сьогодні от Зеленський ріже хвоста своїй собаці. Бліц. Бліц для Олега Ляшка.
Чи є занепокоєння щодо цін на газ, візьмуть до уваги посадовці, так, МВФу чи споживачів? Я дуже сподіваюся, що інтереси споживачів будуть на першому плані. На чому ще можна зекономити, щоб сплатити рахунки за комунал? На всьому, в тому числі на зарплатах чиновників і на утриманні чиновницького апарату. А якщо постійно обіцяти покращення життя, коли люди його відчують? Коли будуть реальні дії, а не обіцянки і брехня. Якби ви могли дати політикам субсидію, що б вона складалася? Я б не дав би їм субсидію, я навпаки забрав би. Сьогодні в бюджеті передбачено кошти на компенсацію проживання депутатів у чорнобильці, пенсіонери, афганці не мають житла, багатодітні. Депутатам дають компенсацію з бюджету, забрати не дають. А якби, скажімо, перестали платити депутатам, вони продовжували працювати? Як ви думаєте? Звичайно. Слухайте, ви що це повідомлення? Вони беруть по 15-20 тисяч у місяць в конвертах, доларів. Як переконати людей, що складне рішення необхідне? Треба говорити правду. Якщо це складні рішення, які приведуть до позитивного результату, їх треба приймати. З ким би ви мріяли провести дебати? Дебати? Угу. З Зеленським. На стадіоні. Стадіон так стадіон. Я готовий. І в мене є вже десяток питань. Скільки ви наколядували під час різдвяних свят? Я не колядував. Та ну ладно, відео з колядкою у Фейсбуці було. Да, але це було на засадах. От дарма ви так, а? Добровільно. Я в дитинці колядував. Я коли вчився в інтернаті в Яблунівці, для мене ці свята були найбільші, найкращі. Коли йдемо по селу, по Яблунівці, в кожну хату, колядин, я у батька один, дайте рубля, дайте. А знаєте, яка була найжорстокіша, який був жарт завжди серед дітей? Коли тебе відправляли колядувати туди, де жила баптистська сім'я, яка перед тобою ніколи не відкривала двері, тому що ну вони не дотримувалися цього. Вони колядників не пускали. І я був маленький, я завжди плакав, тому що в двір не пускають, ти стоїш перед воротами, співаєш. Я на Різдво, на Новий рік ніколи не плакав. А я ви будете пірнати в ополонку на водохреща? Я над цим думаю, тому що зараз ця історія з короною і захворюваності, і дитина мала дома, тому пане Олеже, я над цим думаю. Пірнайте, запевняю вас. Скільки разів ви можете підтягнутися? Сходу, з одного підходу, 20-25 разів. І яка у вас улюблена пісна справа? Пісна справа? Хліб чорний, сало, огірок. Сало, пісна справа? Шановні друзі, це був Олег Ляшко, унікальний український політик, у якого пісна... Я розумію, що ви не розчули. Дякую вам. У нас новини на каналі 112. Залишайтеся з нами.